Зараз ми маємо чіткі дані про те, що в Росію постачають і людей з Північної Кореї. І це вже не просто робітники для виробництв, але й військові. І ми чекаємо нормальну, чесну, сильну реакцію партнерів на це. Фактично, це вступ ще однієї держави у війну проти України. У всіх є можливість побачити докази і завдяки супутникам, і завдяки відео, яке вже приходить з Росії. Треба займатися цим, реагувати, протидіяти. І не можна давати злу вирости, якщо світ мовчатиме зараз, і якщо нам доведеться стикатися із солдатами з Північної Кореї на фронті так само постійно, як захищатись від шахедів, то це точно нікому у світі не піде на користь і лише подовжить цю війну. Війну, яка має бути завершена справедливо і якнайшвидше.